Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Це програма «Перша шпальта». Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників корпорацій та усіх, кому цікава економіка. Я ведучий Олег Гавриш та мій колега Андрій Юхименко. Ми розповімо про те важливе, що сталося у світі бізнесу минулого тижня. Отже, сьогодні у програмі. «Газпром» повертається. Чим небезпечне будівництво «Північного потоку-2» для української ГТС? Європа за 10 євро. За яких умов та за якими правилами працюватиме Ryanair в Україні? Правила торгівлі. Хто, що та як купують в інтернет-магазинах? «Газпром» відмовляється виконувати остаточні й обов'язкові рішення Стокгольмського арбітражу щодо контрактів на поставки та транзит газу. А саме відновити постачання блакитного палива в Україну та виплатити 2,6 мільярда доларів компенсації. Про таке йдеться у заяві «Нафтогазу» за результатами перемовин із «Газпромом», що відбулося минулого тижня. Якщо питання не буде розв'язане, все може обернутися зривом поставок. А поки що сторони домовилися провести ще один раунд переговорів у квітні. Тоді «Газпром» представить свою позицію щодо вимог «Нафтогазу» стосовно перегляду тарифів та використання української газотранспортної системи для транзиту газу з Росії до ЄС. Україна завершила переговори з Ізраїлем про зону вільної торгівлі. Про підписання угоди вже найближчим часом заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Цей контракт дозволить експортувати до Ізраїлю агропродукцію, продовольство, а також ліки, косметику, продукцію хімічної та легкої промисловості, будівельні матеріали, електроніку і усе без митного оподаткування. Для української газотранспортної системи пролунав ще один тривожний дзвіночок. Цього тижня Німеччина остаточно погодила будівництво газогону «Північний потік-2». Новий газогін здатен перекачати половину обсягу газу, що досі йшов до Європи територією України. І коли він запрацює, а це планується після 2019-го, українська труба залишиться напівпорожньою. Чи означає це, що вона вже нікому не буде потрібна і як її планують використовувати? Про це у нашому сюжеті. Унікальна газотранспортна система, що здатна перекачувати до європейських країн майже 180 мільярдів кубометрів газу, лишилася в Україні у спадок від Радянського Союзу. Вона має 12 підземних сховищ. Газу у них може зберігатися рівно стільки, скільки наша країна спожила торік. При цьому система у непоганому стані, але сучасним реаліям ринку не відповідає. Я думаю, що вона надійна, вона в гарному стані, але вона построєна для інших цілей. Так як була строєна, було передбачено більше об'єми транзиту газу, але також більше об'єми газу для споживачів. Але завтра, як ми, так може бути, що ми будемо мали інші газопроводи, які будемо конкурувати з нами, ну, так нам було б потрібно бути більш ефективним. Головним завданням української ГТС від самого початку і до сьогодні було перекачування великих обсягів сибірського газу до Європи. Саме там його видобували в СРСР, а зараз у Росії. Але насправді система перекачує лише половину обсягу, на який здатна. Так як працює «Газпром», принаймні з нами, зараз в Європі вже не працюють, оскільки це протирічить третьому енергетичному пакету. Україна мала стабільні замовлення від «Газпрому» на транзит і отримувала за це 2 мільярди доларів на рік. Однак термін дії цього контракту спливає 2019-го. До цього часу Росія планує побудувати «Північний потік-2», що позбавить Україну принаймні половини доходу від транзиту. Щоб цього не допустити, вітчизняна ГТС намагається залучити європейського партнера до управління і звести плани росіян на нівець.
Якщо ми будемо співпрацювати з Європою, не тільки говорили о тим, але співпрацювали близько. Всі зрозуміють, що то ми так близько співпрацюємо з тим європейським оператором, що то немає технічного, економічного, ані екологічного сенсу, щоб будувати нове і нове труби. Шкода моря, шкода грошей і шкода нової землі, щоб бурити там труби. Переконати європейців поки що не вдається. Цього тижня Німеччина видала дозволи на будівництво Північного потоку-2. Тож, в «Укртрансгазі», який поки що керує ГТС і підземними сховищами, працюють над планом «Б». А саме будівництво невеликих трубопроводів – інтерконекторів, що з'єднають нашу трубу з європейською системою. Це дозволить перекачувати газ у різних напрямках, як цього й бажають клієнти. Що стосується напрямків, які можуть використовуватися, це знову ж таки транзит між європейськими країнами, якщо це необхідно, там та же ж Польща, Словаччина, Румунія і Угорщина, а також максимізація і створення максимально сприятливих умов для використання українських газових сховищ. Щоб плани стали реальністю, в «Укртрансгазі» почали так звану процедуру «Open Season» або оцінку можливостей ГТС, що не вимагає зобов'язань. Треба працювати над південним кордоном. Там, де ми маємо нові країни, так? Там ми маємо Молдову, маємо Румунію, маємо такі країни, які сьогодні вони беруть газ, а може так бути, що вони будуть продукувати, видобувати газ. Я думаю, що також треба працювати над тим, що ми маємо на Чорному морі. Там не стільки заробіток буде, оскільки там, ну, там ділянки невеликі за обсягом, за довжиною, а скільки сам факт роботи нашої ГТС як частини європейської. Це дуже великий приклад і практика. Для втілення великих планів у цьому напрямку Україні потрібно знижувати тариф на транспортування блакитного палива, наголошують гравці газового ринку. Він має бути більш привабливим у порівнянні з іншими країнами, щоб у гравців на ринку була зацікавленість, європейських гравців була зацікавленість приходити, орендувати потужності української ГТС і транспортувати той російський газ для російський газ, газпромовський газ для європейських споживачів. На сьогоднішній день наразі тариф є один з найбільших в Європі. 26 років незалежності країна насолоджувалася заробітками від радянської спадщини. Нарешті потрібно зробити українську трубу повноцінною частиною європейської газової системи. Якщо це вдасться зробити, «Газпром» вже не зможе тримати нас на газовому гачку. Найбільший європейський лоукостер «Райнер» відкриє 10 напрямків з Києва і 5 зі Львова до Європи. Ірландська авіакомпанія та аеропорти Бориспіль і Львів підписали угоду. Перші рейси з України запустять у жовтні. Найдешевший квиток коштуватиме від 10 євро. Компанія очікує, що 40% пасажиропотоку становитимуть європейські мандрівники в Україні. Як змінить український ринок авіаперевезень вихід найбільшого в світі лоукостера? Дивіться у нашому сюжеті. Європейська авіакомпанія лоукостер Ryanair підписала угоду про роботу в аеропортах Бориспіль та Львів. Прихід цього оператора повинен кардинально змінити ситуацію на ринку. Сьогодні аеропорт Бориспіль – один із самих швидко ростучих в Європі. Тобто прирост в цьому році вже ожидається не менше 20%. Но якщо взяти відношення кількості населення нашої країни – 40 мільйонів, і кількості, в принципі, пасажирів в країні – 16 мільйонів, і порівняти, наприклад, з Європою, або хоча б з Восточною Європою, з тої ж Польщі, у якої вже там цифри доходять до 30-35 мільйонів пасажирів, то у нас є ще дуже великий рост. Генеральний директор Ryanair Майкл О'Лірі у ексклюзивному інтерв'ю у «Першій шпальті» розповів, про що компанії вдалося домовитися з українськими аеропортами.
Ми взяли зобов'язання перевезти 500 тисяч пасажирів за перший рік. Із Борисполя в нас буде 10 нових маршрутів до Великої Британії, Польщі, Німеччини, Іспанії та інших країн Європи. Початкова ціна квитків становитиме 10 євро. Середня ціна – 40 євро в один бік. Це будуть не лише найнижчі ціни в Україні, але й Європі. Ми впевнені, що польоти розпочнуться у жовтні і що це буде початком дуже бурхливого зростання авіаринку в Україні. Минулого разу, коли ми проводили інтерв'ю з віце-президентом Ryanair, він давав, власне, такі самі обіцянки. Однак за фактом ви не виконали жодної з них. Де гарантії, що зараз все буде інакше? Я думаю, що цього разу ми усунули всі проблеми, що виникли у результаті втручання міжнародних авіаліній України в роботу аеропорту, через що наші тодішні переговори зірвалися. Як ви бачили, нашу угоду підтримав президент, його адміністрація і Міністерство інфраструктури. Ми впевнені, цього разу не буде жодних перешкод з боку конкурентів. Прихід масштабного європейського лоукостера відчує на собі ринок, адже у контракті прописані технічні вимоги до обслуговування літака, які до цього ніколи не практикувалися в українських аеропортах. Уже сейчас по тому расписанию, которое заявлено на сайте авиакомпании, мы видим, что самолет будет разворачиваться за 25 минут. Такого времени в Украине еще не мог дать ни один аэропорт. Если государственные аэропорты научатся это делать, этим смогут воспользоваться другие авиакомпании. Это новый технологический рывок в обслуживании как авиакомпаний, так и пассажиров. Нагадаємо, що Ryanair вже виходив в Україну в жовтні минулого року і навіть підписав угоду з Мінінфраструктури, але не зміг домовитися з аеропортами. Якщо порівнювати з тим, що було рік назад, то обе сторони пішли на достатньо помітні уступки. Тобто були знижені тарифи, були пересмотрені определені умови обслуговування в аеропортах. І що, опять-таки, будет заметно всему рынку, уже заметно всему рынку. С другой стороны, насколько я знаю, Ryanair отказался от своих самых одиозных требований, там, таких как получение бесплатно участков земли, получение бесплатно каких-то мест такси, парковки и так далее, и так далее. Эксперты зазначают, головна причина появи Ryanair на рынку – особистый интерес МАУ. Была установлена, узаконена скидка на открытие новых направлений. Новых направлений, а также на увеличение мощности на направлениях. Как мы знаем, МАУ в этом году заводит новый флот, новые самолеты, Боинги 777. Кто выиграет в этой ситуации и навіщо украинцам нова авиакомпания, розповів гендиректор Ryanair. Тому що у нас набагато нижчі тарифи. Ціни тут в Україні дуже високі. І саме тому в країни з 40 мільйонами населення обсяг перевезення пасажирів усього 16 мільйонів. Для порівняння, населення Ірландії всього 4 мільйони, але в нас 34 мільйони пасажирів щорічно. Ми пропонуємо Україні можливість дістатися до понад 200 європейських міст. Ми перевірили вчора на сайті, і найдешевший тариф на жовтень на переліт до Варшави з Візеєр становить 41 євро, з МАУ – 49 євро. Сьогодні ми пропонуємо 10 євро. Завдяки низьким цінам, як я думаю, ринок виросте з 16 мільйонів до понад 40 мільйонів пасажирів протягом наступних 5 років. Ryanair часто потрапляє у рейтинг найбільш ненависних брендів світу. Наприклад, 2008-го компанія стала найбільш ненависним авіаперевізником у Великій Британії через ваші правила перевезення багажу, і не лише. Як ви це прокоментуєте? Ми найбільший міжнародний авіаперевізник у світі. Ми перевозимо 100 мільйонів пасажирів щороку. Якби ми якимось чином ущемляли пасажирів, з нами ніхто б не літав би. Утім, деякі інші оператори ринку впевненості Ryanair не поділяють. На їхню думку, вибухового зростання не буде, особливо у сегменті внутрішніх перевезень. Україна як ринок не відповідає класичному варіанту лоукостів. Тобто лоукости працюють в країнах з гарно працюючою економікою і з гарними доходами населення. Тому що якраз весь принцип побудови лоукостів складається з того, що люди мають на рік, на два, на півтора купувати дешеві квитки і планувати свої поїздки. Цільова аудиторія лоукостів – заробітчани і студенти. За даними компанії, дозволити собі переліт можуть тільки 7% населення України. Але висновки про роботу Ryanair на українському ринку можна буде зробити тільки після перших рейсів, що заплановані на осінь.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Це програма «Перша шпальта» і далі у програмі. Правила торгівлі. Хто, що та як купують в інтернет-магазинах. Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. У компанії «Промодо» вивчили 22 основних e-commerce-гравця України. Інтернет-магазини, прайс-агрегатори, маркетплейси і класифайди. З'ясувалося, що ринок інтернет-магазинів і сервісу торік зріс на 28%, а цьогоріч зросте ще на 30%. У той самий час, 2017 року, частка онлайн-продажів в Україні становила лише 3,2% від загального обсягу. Тоді як у Великій Британії вже сягнула 18%. Утім, очевидно, що інтернет-торгівля має серйозний потенціал до зростання. Як скористатися з цього, дивіться далі. Їжа, букет квітів, нова сукня чи карнавальний костюм для дитини, книга-бестселер або автограф Майкла Джордана. У 21 столітті все це можна замовити цілодобово, з доставкою буквально до дверей. Все більше і більше людей роблять покупки онлайн. То есть этот процент растет ежегодно вместе с проникновением интернета в целом. Ну, это очень удобно, это часто дешевле. Соответственно, люди все больше и больше пользуются этим сервисом. На ринку української електронної комерції традиційно дуже добре продається електроніка і побутова техніка. На початку 2000-х власники мережі магазинів фототехніки зрозуміли – майбутнє за інтернетом і зайнялися розвитком платформи для онлайн-продажу. Когда мы начинали, основной в интернете это была цена, почему люди покупали, это была цена. Шли в магазин, покупали в интернете. То сейчас чаще наоборот, смотрят в интернете, покупают в магазине. Конкуренція в торгівлі технікою височенна. Це призводить до формування низького відсотка на прибуток. Часто дуже складно заробити просто на товарі. Необходимо предоставить какой-то дополнительный сервис. Например, покупая товар из-за рубежа, электронику, мы предоставляем гарантию, локальную локацию. Это для нас сервис, и клиенту тоже удобно. Он все равно где купил, он нет вот этих страшилок, не покупайте за рубежом, оно без гарантии. Мы предоставляем на всю нашу технику гарантию, например. И это сервис, на котором мы немножечко, конечно же, зарабатываем, потому что в целом на товаре заработать очень сложно. Ще однією проблемою торгівлі онлайн є процедура повернення замовлення. Ну, оказывается, это не проблема, это как бы процесс работы. То есть, если в магазине человек отказывается, он, продавец стоит рядом, он при нем и отказывается или приносит. Здесь это намного сложнее. Это надо покупателю пойти отправить, чтобы это неудобно и нам, и покупателям, по большому счету, возврат. До речі, з юридично-правової точки зору специфічних відносин між покупцем і продавцем в інтернет-магазині немає. В Україні діє окремий закон про електронну торгівлю, який непогано копіює європейську директиву. Кожен інтернет-магазин власну якусь оферту публікує, правила користування ресурсами. Потрібно, щоб там було доволі чітко визначена етапність, які товари підлягають повернення, які ні, як повинен зареєструватися покупець, які на себе бере зобов'язання продавець. Більшість положень закону про інтернет-торгівлю відсилають до інших законів, зокрема про захист споживачів. А тут вже увага, в e-commerce все ж таки є обмеження. Це ту інформацію, яку продавець повинен розмістити про себе на сайті. Тому що користувач, покупець має одразу бачити, хто ви, де ви зареєстровані, як з вами зв'язатися, яка контактна інформація. Якщо, наприклад, це якісь товари, які потребують ліцензування, ну, наявності ліцензії, також потрібно зазначати там ці ліцензії, наприклад, це телекомунікаційні послуги. Деякі товари є обмеження, які не можуть продаватися через інтернет. Це, наприклад, ліки, наприклад, алкоголь. Останнім часом усе більше інтернет-магазинів наслідують світову тенденцію – перехід до так званих маркетплейсів. Маркетплейс – це онлайн-площадка для продавців. Найбільш відомий приклад – це Amazon світовий, на якому продають різні продавці.
тривалий час головним конкурентом на ринку інтернет-продажів був книжковий бізнес. Частка прибутку, якщо порівнювати із побутовою технікою, була вищою, але при цьому був досить низький середній чек. Проте ці параметри дозволяють працювати компаніям і сьогодні, та, звісно, розвиватися далі. Могу сказать в целом по рынку, что маржинальность, там, рентабельность данного бизнеса составляет в среднем от там, 30 до 50%, в зависимости где, кто, как продает и какие каналы реализации. К сожалению, в книжной отрасли достаточно очень большая доля рынка приходится на контрабанду, на контрафакт. Благодаря правильной стратегии, правильной оптимизации, правильно отстроенным бизнес-процессам мы в состоянии это делать. Более того, я могу даже сказать, что вот в прошлом году компания запустила продажу электронных книг, электронного контента. Это в рамках той страны, где мы ходим там, в топ-10 стран, да, которые есть в черном списке по пиратству. Продаж одягу и взуття в интернет-магазине переважно відбувається за бизнес-моделлю Flash Sales. Она подразумевает торговлю стоками, большими стоками. И у поставщика на реализацию берутся образцы, отснимаются, выкладываются на сайт, затем продаются в течение 3-2 дней, и заказ выгружается поставщику. Поставщик отгружает нам на склад, и мы дальше отгружаем клиентам нашим в Украине. Флеш подразумевает быстрые продажи, потому что бизнес-модель подразумевает спонтанную покупку. Flash Sales дає дуже хороші продажі, але для цього потрібно грамотно організувати доставку товарів. Ми стали розвивати свою сеть видачі заказів по Україні. На даний момент ми насчитуємо около 60 відділень видачі. Тобто ми присутствуємо у всіх городах-мільйонниках. В момент, коли ви робите чекаут заказу, коли ви завершаєте заказ, ви можете вибрати опцію «самовивоз». Вибрати удобне відділення, яке знаходиться недалеко від вас, і прийти забрати свою посилку. Сьогодні у світі спостерігається дуже потужна консолідація e-commerce. Купівельна спроможність в Україні істотно відрізняється від розвинених країн. Але вітчизняним підприємцям завжди треба пам'ятати про головні склади і роботи. Якість товару та його зберігання, швидкість обробки замовлень і доставка покупцям. І, звичайно ж, пошук можливостей для зростання продажів та подальшого розвитку. На завершення програми традиційна рубрика «У сухому залишку», де ми з Денисом Безлюдьком аналізуємо найбезглуздіші ділові новини тижня. У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт! Здорово! Ну, давай. Кажи, що в світі коїться. Ну що, те ж саме. Ріжуть стрічки, звітують про покращення, реформують. А, ще Леніна продають. Навіть двох. Прозоро продажі виставили на продаж два пам'ятника Леніну. Один з бронзи, він важить 5,5 кілограм, а другий з чорного металу, вагою 100 кілограм. Як варіанти застосування у компанії пропонують поставити їх на городі або використовувати як прикрасу для тематичного закладу «Серп і молот». Сайт «Економічна правда», 23 березня. 5,5 тонн бронзи – непогано. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, нині десь 350 тисяч гривень, якщо здати на металобрухт. Або можна залишити для історії, поставити на городі, щоб круків лякати. Ні, це погана ідея. Поставити великого Леніна на городі, він же ж не тільки круків, він ще сусідів відлякувати буде. А на 1 травня всякі бабці з дідусями почнуть з квітами до нього йти. Весь город витовчуть. До речі, я знаю, хто може цих двох Леніних купити. Хто? Наші заробітчани з Польщі. У них грошей свині не їдять. Українські робітники у минулому році перерахували з Польщі в Україну суму рівно 3-4% українського ВВП. Щоб зрозуміти масштаб цього феномена, ви повинні зрозуміти, що у 2016 році, за підрахунками, українці, що працюють у Польщі, прислали в Україну близько 8 мільярдів злотих. У 2017-му – понад 12 мільярдів, зазначив віце-міністр закордонних справ Польщі Бартош Тихоцький. Сайт «Нове время бізнес» 27 березня. Непогана ідея. Копійка до копійки, так і зовнішній борг виплатимо. Слухай, це реальний план порятунку економіки. Їдемо всі до Польщі. Ну, можемо тільки дітей та пенсіонерів вдома залишити. Там заробляємо всі гроші, пересилаємо їх сюди.
Вуаля, профіт. Хоча, з іншого боку, навіщо нам та Польща? Давай краще до Вінниці злітаємо. А давай, тільки навіщо? Ну, зараз я тобі причину сказати не можу, але щось придумаємо. Годину летіти. Аеропорт Вінниця 25 березня обслужив перший регулярний рейс із Києва, який наразі є найкоротшим в Україні. Польоти на щоденній основі з аеропорту Бориспіль виконує авіаперевізник МАУ. Час у дорозі становитиме близько 1 години. Сайт «Нове время бізнес» 27 березня. Відчуваю, що без Гройсмана тут не обійшлося. Важкувато, мабуть, кожні вихідні додому на машині їздити. А так тут навіть паспортний контроль проходити довше, ніж летіти. Так, звісно, це не коротший маршрут, все одно не зможе конкурувати з Халахупом Омеляна, на якому з Дніпра в Дніпро можна буде доїхати за 0 секунд. На сьогодні це все. З вами була «Перша шпальта» і ви дізналися найважливіші новини ділового світу. На все добре і до зустрічі вже наступної п'ятниці. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».